29-річний Олександр Волощук занурюється на водохреща третій рік поспіль. Вважає, що освячена вода має цілющі властивості. Гарненька, чудова вода, водичка, дуже корисна, потрібно це робити. Я так вважаю, третій рік це роблю, не шкодую, не хворію, все добре. Водичка в цей день освячена, і свята, да, і... оздоровча, да. І в цей день же ж хрестили, да, Ісуса Христа. І того, за таким звичаєм, і ми це робимо. Ополонку зробили поблизу берега. Глибина 1 метр. Для бажаючих пірнути облаштували спеціальний намет. Палатка зробили для того, щоб люди могли передягнутися, щоб могли зігрітися, якщо комусь там дуже припекло, стало дуже холодно. Тобто і також вогнище, яке має зігрівати людей, які сюди прийшли після купання. 34-річна Анна Прядко пірнала вчетверте. Каже, готувалася до занурення морально. Нужно решиться на это. Потрібно зважитися на це, не відтягувати. Відразу раз і занурився. Відразу, звичайно, дихання переповнює. Відчуття чудові. Здоровим людям раджу. Пірнали і діти. 11-річний Андрій Юзюк занурювався вперше. Я хотів пірнути у воду, похреститися. Це ж таки свято. Вода холодна, повинно було, ну, було трохи важко дихати, Ну, трохи пірнув 3 рази, нормально було. Поблизу парку козаки облаштували майданчик для демонстрації бойової козацької культури та народних ігор. Мені подобається стрільба з луку, тому що розбивається моторика та увага. Я потрапив у ціль один раз дуже близько. Гостей заходу безкоштовно пригощали козацьким кулішем. Роздали 100 порцій. Раз мілі за хвилину. От. Таку смакоту тільки у козаків, тільки з душею. Все те ж, що як завжди, але з душею буде куліш. Тоді вам куліш. А та каша є каша. Свято водохреща миколаївські козаки влаштовують 15 років поспіль. Ідея – це об'єднання наше. Ми живемо в такій різнорідній країні, де дуже багато культур, дуже багато людей. Але біля, навколо козацтва може Україна об'єднатися, розумієте? Тобто це дуже гарно всіми сприймається. І люди приходять, цікавляться своєю історією, своїми традиціями, своїми звичаями. От ми як можемо передаємо їх, популяризуємо. Студенти Української академії лідерства виконали для гостей заходу колядки та українські народні пісні. Ну, ми заспіваємо, поклінімо, віддаймо. Голосніше йому співаємо, поклінімо, віддаймо. Подарунка, нова світлонька. Славен єси наш милий Боже на небеси. Нова світлонька, новий старий. Славен єси наш милий Боже на небеси. Ой, та тут все було гарно, і хлопці бігали, і казачки з самі шляпочками. Ой, це вже дуже гарно, і каша була, і чай був, і пірнали, і стріляли, і були, що тільки вони не робили, оці хлопці. Я дуже рада. Усього на свято прийшли 500 миколаївців та гостей міста. Захід тривав 3 години. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.